Дитяча необережність ледь не призвела до трагедії. На вулиці Соборності 9-річна дівчинка, що кликала подругу, випала з 4-го поверху. Поки батьки були на роботі, 9-річна Оля бавилась вдома сама. Побачили, що сталося страшне, сусіди. До цього начебто дитина кликала з вікна свою подругу Богдану. Я ще й почула, що думаю, яка Богдана, щоб знала, що батьків нема, що на роботі. Тому пішла, постукала в двері, плачаю, чую бубнять під домом. Думаю, хто там бубнить? Я тож накинула пальто, вийшла, Оля лежить. Сусіди також говорять, що сім'я благополучна, проживає тут давно. Оля – єдина їх дитина. Дівчинка-спортсменка, займається карате, добре навчається у школі та має багато друзів. Сьогодні вона нашу дівчину з вікна звала. Може бути, повернулася дівчина, дай пішла. Ну, вона каратістка, вичухається. Наша, на одній нозі крутиться, така ж і вона. Після падіння дитина була при свідомості, могла рухати руками та ногами. Її у супроводі матері доправили до 16-ї лікарні на обстеження. Випала дівчинка 2012 року народження, в результаті чого остання отримала тілесні ушкодження у вигляді забою грудної клітини та катотравму. Була доставлена до дитячої лікарні. Вказаний факт зареєстровано. На теперішній час працівники поліції проводять відповідну перевірку, з'ясовують усі обставини, після чого буде прийнято відповідне законне рішення. Поки що маленька Оля знаходиться у відділенні дитячої травматології у стані середнього ступеню тяжкості. Їй провели низку обстежень та зробили комп'ютерну томографію. Тетяна Гринберг, Віталій Кваша, Перший міський.